Із самого ранку на Ужгородській набережній працівники санстанції проводять суцільну дератизацію, борються із гризунами. Триденна процедура включає обробку території біля смітників, набережні схили річки Уж та території ромського поселення. Використовують зерно, заздалегідь оброблене спеціальними препаратами. Це отрута для живого організму, тому її так ховають, щоб нею смакували виключно гризуни. Такі, які мають сертифіковані і дозволені для використання в Україні, такі як бромовід або бродівід. Ми засипаємо ядоприманку безпосередньо, не просто сипаємо на траву, а у щілини ходи гризунів. І тому таким чином ми трошки якби оберігаємо собак від і людей, які вигулюють своїх улюбленців. Як відомо, гризуни убирають захаращені сміттям території, здебільшого це смітники та стихійні звалища. Нерідко жителі замість того, щоб замовити послугу по вивезенню непотребу, викидають його біля майданчиків у невідведених для цього місцях. Комунальники його зранку прибирають, але ввечері – те ж саме, що було вранці. Такі особливості весняно-осіннього періоду. Коли є таке велике прибирання перед Паскою, воно, як завжди, перед Новим роком буває, там листя тоді осінню, люди прибирають, то тепер постійно. Машини наші постійно, зранку до вечора вони розписані, вони їздять постійно і забирають це несанкціоноване сміття. Я ще раз кажу, на кожному майданчику воно з'являється, кожні два дні це 100%. За словами епідеміологів, в Ужгороді критична ситуація із гризунами, адже мало обробити території міста, потрібно провести дератизацію і багатоквартирних будинків. Попри скарги містян, із санепідеміологами уклали договір лише один ОСББ. Вся проблема у оплаті послуги. Один метр квадратний обробки коштує 1 гривня 29 копійок. Але якщо то помножити на площу будинку, по периметру, допустимо, підвального приміщення, то там виходить теж невелика сума, але все одно вони не можуть зібрати це. Тож, бо люди не згоджуються, люди не здають гроші, і тому вони відмовляються від таких послуг. Пощастило тим ужгородцям, у кого гризунів нема, у кого з цим все так добре, борються своїми методами. Трава. Допомагає? Звісно, допомагає. Пшениця ця червона. На 4-му поверсі живу і не зустрічав. Кажуть, що тут Ужгород почав боротися, так що ми побачимо, а далі скажемо, як, чи воно подіяло чи ні. У мене їх немає, тому я з ними не борюся, якщо ні, то потрібно красіна смерть найефективніше. Це таке гелеподібне в упаковці. У мене на балконі, як восени, то інколи починають лізти, на балконі проскладаю, немає. Щороку дератизацію проводять у період розмноження гризунів навесні та восени. Замовником робіт є департамент міського господарства Ужгородської міської ради. На поточний рік для робіт виділили 80 тисяч гривень. Спеціалісти радять не зволікати з цими процедурами, адже мова про здоров'я та розповсюдження інфекцій.